28 учасників обласної спартакіади «Сила духу» обрали змагання з бомбаскету. З них 6 жінок і 22 чоловіків. Інша назва бомбаскету – баскетбольний снайпер, розповів головний суддя змагань з цього виду спорту Юрій Дудчак. З двох позицій ми передбачаємо, що можуть люди, що мають обмеження опорно-рухового апарату, тобто колясочники, вони кидають сидячи. Ну, сьогодні у нас немає таких, але ми виконуємо в двох номінаціях – сидячи і стоячи. Кожен учасник виконує три серії по 5 китків. Тобто загалом кожен учасник виконує 15 китків. За попадання в кільце – 1 бал, не попадання – 0 балів. У бомбаскет на обласній спартакіаді «Сила духу» зіграла хмельничанка Світлана Гжибовська. Вона 4 роки поспіль вигравала ці змагання. В шкільному віці я грала баскетбол, ну, у зв'язку з тим, що отримала травму, от, ну, цей вид спорту мені найближчий. Микола Демідюк з Осташок Хмельницького району на обласній спартакіаді «Сила духу» обрав гирьовий спорт. 29. Я на цю руку нажимав. Я міг би цією рукою більше зробити, але мені зараз ще зрівнюватися другий раз треба. То я взяв на ліва, ліва трошки слабенька, ну можна було більше, але, як то кажуть, треба трошки зберегти організм. Участь в обласній спартакіаді «Сила духу» бере 121 травмований на виробництві. Учасники змагаються в 6 видах спорту. Переможець в кожному з них представить Хмельниччину на всеукраїнському фіналі. Він запланований на вересень в Ужгороді. Це відбіркова спартакіада. Попередні роки учасниками змагань також була представлена Хмельницька область. Но, на жаль, це були як учасники змагань. Окремі були у нас призери в попередні роки. Ну, постараємося в цьому році приїхати переможцями із загальноукраїнських змагань. Були підібрані керівництвом фонду саме такі види спорту, де б, незважаючи на свій фізичний стан, людина могла б виступити на рівні з відносно здоровою людиною чи менш здоровою. Більшість учасників спартакіади, за словами Геннадія Домбровського, обрала дартс. Як-от Юрій Кудрявцев зі Славути. Я обрав дартс. Змагатися в рухливі види спорту мені не дозволяє здоров'я. Я відпрацював 30 років у шахті, 13 років пенсіонер. Запропонували, я і приїхав. Предложили, я приїхав. Переможця спартакіади обрали в кожному з 6 видів спорту – серед чоловіків і жінок. Ярослав Антошевський, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.